всім привіт! Покажу вам супер-класний та зручний комплект для дівчинки від популярного бренду Carter's. Маємо ось таку класну сукеночку, а також зручні трусики. Це 100% бавовна, тому на дотик все дуже м'яке та приємне. Сукеночка йде ось такий горошок, що дуже круто виглядає. Маємо також ось такі класні рюші, і вона йде такого вільного крою. Дивіться, які класні бантики. Ось такі бантики метелики ми маємо. Це дуже прикольно виглядає, думаю, ваша мама оцінить. Довгі зручні рукавчики, і ззаду для зручності при одяганні маємо ось такі кнопочки. Ось так, дуже зручно та практично. Всередині йде та сама 100% бавовна, тому сукеночка буде м'якою до тіла дівчинки. Трусики у нас також бавовні, дуже зручні, і маємо ось такі гумочки, тому нічого не буде притискати дівчинці, дуже зручно та практично. Щоб вдало обрати розмір для вашої малечі, обов'язково загляньте на наш сайт в таблицю розмірів. Там, до речі, на сайті ilovemami.com.ua ви зможете замовити цей суперзручний комплектик онлайн, навіть не виходячи з дому. Бажаємо вам вдалої покупки!